Як надіти на штори бігунки такі улітки. Ось ми цепляємо штори. У нас є такі ось, ми купили самі бігунки. Якщо у вас там не залазить, можна трошки просверлити і потім їх наживити. Тобто ми вже понаживляли їх. Є тут такі є улітки. Зберемо цю улітку і ось заводимо, прокручуємо її. Опа, і защелкуємо. Все. І у нас вже є на що її цепляти. Потім ми так само цепляємо на карніз бігунки і заводимо ці улітки в ці дирочки. І все. І штора ця буде так от висіти. Ну якось так. Користуйтесь.